1 травня, 1179-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереградська. Доброго ранку. Окупаційний суд Бахчисараю штрафував на 10 тисяч рублів Амітхана Юсупова. Він їхав на автомобілі з кримсько-татарським прапором. Про це в коментарі «Крим Реалії» розповів місцевий активіст Сервєр Мустафаєв. 18 травня російська поліція Бахчисараю затримала 5 машин з молодими людьми, які їхали з кримсько-татарськими прапорами. На водіїв автомобілів склали протоколи. Розгляд адміністративних справ інших учасників пройде сьогодні. Щороку у світі 7 мільйонів людей помирає від хвороб, спричинених курінням тютюну. Про це йдеться у першій доповіді Всесвітньої організації охорони здоров'я про шкоду тютюнової галузі. Сьогодні світ відзначає День без тютюну. Акція проти куріння пройде сьогодні у Києві. Активісти вимагатимуть від депутатів заборонити брендовані пачки цигарок. Детальніше про це у вечірніх випусках. НАБУ відмовило відстороненому голові Державної фіскальної служби у виїзді на лікування до США. Як повідомила прес-служба відомства «Фейсбук», таке рішення було прийнято вчора після розгляду клопотання підозрюваного. Роман Насіров просив детективів антикорупційного бюро відпустити його в США тому, що на його переконання тільки там є ліки і умови, необхідні для його лікування. Це вже друге звернення Насірова. Вперше до детективів бюро він звернувся в квітні з проханням дозволити поїздку до Варшави на змагання збірної України з дзюдо. Ігоря Козловського перемістили в Микитівську виправну колонію номер 87 у Горлівці. Відомого українського вченого незаконно утримують в окупованому Донецьку. Про це у коментарі «Укрінформу» повідомив племінник вченого Денис Козловський. Автор понад 50 наукових книг, нагороджений медаллю австрійського товариства Альберта Швейцера за свою миротворчу діяльність. Він був затриманий бойовиками у січні минулого року, коли вийшов з квартири винести сміття. Так званий військовий трибунал ДНР засудив його до 2 років і 8 місяців позбавлення волі. На засіданні тристоронньої контактної групи в Мінську порушувалося питання про звільнення вченого. Проте сторона окупованої території не включає його в списки на обмін, аргументуючи це тим, що вчений є нібито громадянином так званої ДНР. Президенти України, Франції, Росії та канцлер Німеччини, ймовірно, зустрінуться цього літа у нормандському форматі. Про це повідомила заступниця міністра закордонних справ України Олена Зеркаль. Вона також додала, що сторони переговорів на швидкий результат не розраховують. Переговори у нормандському форматі на рівні замміністрів розпочались вчора у Берліні. Європейське законодавство, наприклад, я думаю, що цілком реальна зустріч влітку. А вибори не завадять? Пані Меркель є дуже заангажована в цей процес, і попередньо обговорювалось питання, що ця зустріч буде після її повернення з літніх канікул. Зараз всі розуміють, що такого швидкого результату від цього не буде. Але головне, щоб ситуація не погіршувалася, щоб вона була стабільною, щоб не було прямого протистояння. В зоні проведення антитерористичної операції загинув український боєць, ще 2 поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО в своїй сторінці у Фейсбук. З початку доби проросійські бойовики 16 разів відкривали вогонь по українських воїнах. Вони знову обстріляли Авдіївку. 3 місцевих мешканців поранено. Про це повідомив голова Донецької адміністрації Павло Жебрівський. За його словами, міна розірвалась біля автобусної зупинки по вулиці Некрасова. Один із поранених у важкому стані. Ще одна міна залетіло у подвір'я приватного будинку, пошкоджено вікна, стіни і дах. У Москві поліція затримала активістку Олену Захарову і доправила її до відділку, повідомляє Радіо Свобода. Це сталося під час групового пікету на підтримку політв'язнів біля пам'ятника Рахманінову на Страсному бульварі. До учасників акції підійшов чоловік, зробив знімок і поставив кілька запитань. Невдовзі прибули поліцейські і затримали Захарову. США випробували систему перехоплення міжконтинентальних балістичних ракет. Як повідомили у Пентагоні, ракета-перехоплювач була запущена з авіабази в Каліфорнії і збила над Тихим океаном учбову ціль, запущену з Маршалових островів і яка летіла до узбережжя США. Як зазначається, це перші випробування подібного роду, які проводилися в світлі загрози з боку КНДР.
Перша всеукраїнська олімпіада з ментальної арифметики для дітей пройшла у Києві. Як це лічити миттєво, тепер знає і Тетяна Мазарчук. Двоє друзів Григорій та Олександр рахують на рахівниці Абакус. Вони миттєво видають результат. Григорій ментальною арифметикою займається 2 місяці. На Олімпіаді дійшов до фіналу. Мені дуже подобається ментальна арифметика. Це дуже цікаво та пізнавально. Щоб навчитися швидко рахувати, дитині не потрібні особливі здібності, каже викладачка з ментальної арифметики. Треба зрозуміти, як це працює. В кожної дитини своя швидкість може бути. Хтось швидше це бере, кому треба час. Головне зацікавити, щоб дитина побачила в цьому гру. Переможцем старшої групи серед професіоналів став 8-річний Остап Лапшин. Миттєво лічити вчиться 8 місяців. Щоп'ятниці він ходить на заняття. На початку навчання мені дала рахівницю. Я почав на ній рахувати, і тоді, коли ти рахуєш, ти вигадуєшся на рахівницю і потім можеш її уявляти. А коли ти її уявляєш, тоді тобі легко рахувати. Олімпіада проходила доволі успішно. В принципі, дійсно, ми, як і очікували, приїхали практично зі всіх міст, зі всіх регіонів України. Тетяна Мазарчук, Едем Сейталі, Заман, АТР. На цю годину це все. Продовжить ефір Лідія Полянська та Гульсум Халілова в програмі «Уян Халкем-Уян». Дивитися наш телеканал ви можете, придбавши підписку на сайті АТР. Ваша підтримка важлива для нас. Наступний випуск новин за годину. Залишайтеся з АТР.